10 ранку – центральний ринок у Чернігові. На роботу, попри традиційний понеділковий вихідний, прийшли продавці промислових товарів. Звичайно, дуже задоволені. За черевиками та шапкою. Бачите, як на локдауні потрібні були шкарпетки, а тепер і не треба нікому. Ну, це ж так. Усі магазини працюють у торговельних центрах. Кафе та ресторани повернулися до режиму роботи в помаранчевій зоні карантину, тобто відкриті з 7 до 23. Пущено за роботою, всі йшли, звісно, з посмішкою на обличчі, тому що всі хотіли вже працювати на роботу, але на даний момент ще нічого не можна сказати по першому дню. Я не скажу, що більше. Так, як і було завжди у нас, навіть менше, тому що ще не всі адаптувалися після того періоду. Мустафа сьогодні прийшов у ресторан. Він студент і в Києві живе всього 4 роки. Родом зі Стамбулу. Каже, не може звикнути до українського клімату. Тому й локдаун відсидів вдома. Я відчуваю себе щасливо. Прийшов в улюблений заклад. Коли був карантин, в закладах посидіти не можна було. А на вулиці холодно. І куди тоді? Частіше вдома залишався. Ольга та її друг чекають на початок фільму «Атлантида» в кав'ярні кінотеатру «Жовтень». Тому що все-таки хочеться дивитися на великому екрані, тим більше, що я стараюся ходити в кінотеатр на українські фільми, тому що я дуже вболіваю за наше кіно. Тому нарешті можна знову ходити в кіно. Кінотеатри і театри від сьогодні працюють також, але з обмеженнями. Ось ця кінозала вже чекає на глядачів. Відповідно до вимог помаранчевої зони, всі відвідувачі, а також працівники повинні бути обов'язково в масках. А максимальна заповненість цього приміщення може становити лише 50%. Тобто всі глядачі будуть сидіти через одне крісло, навіть якщо це одна сім'я. Щоб уточнити, чи будуть сеанси, люди дзвонили з самого ранку, каже директорка кінотеатру Юлія Антипова. Так, сьогодні для нас свято, це звичайно, тому що сьогодні ми відчинили вже по-друге, після другого локдауну, і перші є глядачі, тому ми дуже раді, тому що люди повертаються. Повертаються до навчання студенти та учні. Було складно, тому що інколи Zoom не включався, інколи були проблеми з інтернетом, не вистачало спілкування з учителями. Потім цілий день у тебе під кінець дня вже боліли очі, тобі хотілося спати, а ти один однокласник, в тебе ще репетиторів повно. У школярів молодших класів 100% очні уроки. Учні середніх і старших класів, а також студенти можуть навчатися і стаціонарно, і дистанційно, або ж за змішаною формою. Це вирішують адміністрації закладів на власний розсуд. Якщо навесні було складновато адаптуватися, то станом на осінь і на зиму, яка потрапила у нас в онлайн, вчителі знайшли ефективні форми подачі матеріалу, і матеріал опрацьований. Тому ми працюємо відповідно до розкладу, який був затверджений на початку року. За час локдауну поліція виявила порушення карантинних обмежень у 8 тисячах закладів торгівлі та обслуговування, а також у 600 розважальних закладів і більше як у 80 торговельних центрах, повідомив радник міністра внутрішніх справ Володимир Мартиненко. За 2 тижні по всій країні склали понад 2,5 тисячі адмінпротоколів. Каріна Бугаченко, Валерія Сорочан, Ольга Онищенко, Анастасія Потапенко, Валентин Грінберг, Роман Греб, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному.